Ну що, починаємо програму чи як? Ой, я вже забула. Ну, і що ж ти так? Давай перший раз в житті ти поздороваєшся. Ну, добре. Дубль два. Ми давайте уявимо, як ніби цих кількох хвилин не було, а ми розпочали програму одразу ось так. Дубль три. Три. Привіт усім дітлахам. Ну, тепер ти вітайся, Мінко. Ага, привіт, любимі друзі, з вами... Чудесний канал. Ну, не вже тобі все потрібно підказувати. Ти сьогодні якась забудька, тому ти не зможеш вивчити сьогоднішню скоромовку. Ну, тоді хоча б уважно послухай, там наостанок є маленьке завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятеро пташат летять. Перше, друге, третє, п'яте, йду. Якого шукати? Шостого. Ні, там одне зникло. Перше, друге, третє, п'яте, йду. А, четвертого шукати. Так, четвертого шукати. Ну, а поки ми шукаємо тут пташенят, ви дізнаєтесь ще більше фактів про метелки. Привіт усім маленьким глядачам. Я впевнена, що ви вже багато чого дізналися про метеликів та про їхнє життя. Тепер вам відомо, що деякі з них не мають крил. Сьогодні ж я хочу розказати вам про те, чим харчуються метелики. Виявляється, їхня їжа – квітковий нектар, сік дерев і підгнилих фруктів. У певний період метелики не проти поласувати навіть брудом. Ці яскраві різнокольорові комахи живуть у всьому світі, крім Антарктиди. Але тривалість життя цих комах коротка – від декількох днів до півроку. Амінко, а ти знаєш, у нас уже декілька програм підряд традиційно після метеликів йде сюжет про... Собак. Про псів. Так, ти знаєш, що у них... Я знаю, як це порода називається. Ні, почекай, спочатку слухай. Ти знаєш якісь незвичайні факти просто про собак, про усіх. Не про якусь окрему, а тільки про всіх разом. Ну, наприклад, про те, що у них відбиток носа такий самий унікальний, як у людини відбиток пальця. Ну, да. Уявляєш? Іншого такого носа немає. А ще ти знаєш, що пси зазвичай не люблять виходити на вулицю, коли йде дощ? Да, і вони починають плавити своєю пастю ці капельки дощ. Але вони не люблять гуляти в дощ. Чому? Тому що бояться пошкодити свої вушка. У них дуже ніжні і чутливі вушка, тому під дощем вони можуть постраждати. А ще... Не знаю, мій Домінік обожає входити під дощем. Все тому, що лабрадори дуже розумні і незвичайні собаки. Правда? Да. А ще знаєш, що іноді собаки, так само як і люди, страждають від депресії, що у них бувають погані настрої. І тоді... А чому депресія? Тому що його хазяїн бросив. Або не покормив, не попоїв, не вигуляв, або не сводив його в собачий парк, або не купив йому корм, косточку, не дав йому каші, не дав йому чогось вкусненького, не дав йому конфету, не дав йому тортика, не дав йому пирога, не дав йому черешню, не дав йому... Правда? Скільки проблем у собак, виявляється, є? Як з ними боротись? Як боротись з депресією у собак? Ну, для початку потрібно ісправити всі свої недостатки. Так, і з псом гуляти. Гуляти. Розважати його, да. Обіймати, гратись, дарувати йому подарунки, як людині, правда? А от знаєш, у моєго пса є одна особливість. Він вміє зі мною вальс танцювати. Хто його навчив? Чи він тебе навчив? Ні, я. Ти його. Ну, тоді говори. Ти сказала, що знаєш, про кого буде сюжет. Знаєш, як називається ця порода? Забила. Згадуй. Зовсім забула? Денський зменхуд. Ну, майже, Амінко. Бернський зененхунд. Ось щось хотіла сказати, Аміна. Саме про нього ми і подивимось. Бернський зененхунд не лишається вірним та відданим лише одному господареві. Звісно, він відповідає любов'ю людині, що приділяє йому найбільше часу. Та пес може дарувати свою прихильність усім, хто йому до вподоби. Він завжди готовий підкорятися і почувається особливо добре в компанії людей. Бернський зененхунд – жвавий, веселий та енергійний. Він не знає, що таке стриманість і замкнутість, притаманні певним породам. Саме тому тварина завжди радіє дружньому спілкуванню і із задоволенням товаришуватиме і ділитиметься своєю щирістю. Ура!
Будько, ну ти знову сьогодні, знову за Будьком. Забула привітатись, тепер забуваю, що потрібно попрощатись. Говори. Ну, до свидання, любимі друзі, з вами був чудесний канал. Друзі, ми були дуже раді нашій зустрічі і обов'язково вам обіцяємо побачитись іще. Для того, щоб, для чого? Щоб опять повеселитися. Поучить стихи, посмотреть мультик, посмотреть нові факти о собаках, може бути, даже кошках. Так, все це буде тільки трохи згодом в наступній програмі, а зараз мультик. Без нього вас ніколи ж не лишаємо, правда?